20:30 на годиннику в ефірі «ЮА Поділля», випуску новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Далі коротко про такі теми. У Віньковецькому районі розпочали несанкціоновані ремонтно-реставраційні роботи у церкві, яка є пам'яткою національного значення. Понад 3 години сьогодні Хмельницький стояв у заторах. На 10 гектарах в Старій Ушиці встановили сонячні панелі, такі ж обладнають ще на 5 гектарах. У селі Адамівка Віньковецького району розпочали несанкціоновані ремонтно-реставраційні роботи у Свято-Покровській церкві, яка є пам'яткою національного значення. Про це заявив заступник директора з питань охорони культурної спадщини Хмельниччини Сергій Шпаковський. За його словами, роботи проводяться без проектно-кошторисної документації. На місці події побувала Леся Боровець. Свято-Покровська церква у селі Адамівка Віньковецького району датується 18 століттям та набула пам'яткового охоронного статусу у 1963 році. З приводу потреби у проведенні ремонтно-реставраційних робіт ніхто офіційно до влади не звертався, каже заступник директора з питань охорони культурної спадщини Хмельниччини Сергій Шпаковський. Треба було писати на обласну раду, на обласну адміністрацію щодо виділення фінансування на проведення ремонтно-реставраційних робіт, якщо є такий стан. Треба складати акт технічного стану, роблять це фахівці. І далі проєкт розробляє спеціалізована установа чи архітектор, який має ліцензію на проведення таких робіт. Але це не робиться кустарним методом. Не оббиваються стіни і не міняються давні, навіть підгнивші, крокви, балки на власний розсуд. Священник Свято-Покровського храму отець Андрій розповів, церква потребувала ремонтних робіт давно. Каже, під час прибирання 1,5 роки тому виявили тріщину в стіні, а по стінах під час дощу текла вода. Я від імені громади звернувся до тих чиновників, які в Хмельницькому відділі культури запросив їх негласно приїхати сюди, подивитися, яка в нас є проблема. Вони мені відмовили, сказали те, що в них зараз це не заплановано. І буквально 1,5 року від їхньої сторони ніхто не приїхав до нас і не побачив нашу проблему. Рішення проблеми руйнації церкви селяни вбачили у негайному ремонті, тож почали збирати кошти та шукати спонсорів. Найняли працівників, які зняли купол, прогнили балки і здерли штукатурку, яка сипалася, розповідає прихожанка церкви, жителька Адамівки Ольга Миколаївна. Люди приїхали, хочуть нам допомогти, і вони сказали, що якщо би ми не замінили його ще з півроку, воно би все нам впало на голову. Ми тут бачимо, що у нас біда, і ми його починаємо робити своїми коштами, своїми силами. Ми ж не знали, що треба робити, готувати документацію. Це треба більше 100 тисяч. Ви скажіть, будь ласка, де наше село, яке є 600 дворів, має взяти 100 тисяч? Ми не маємо такі гроші. Ми можемо тільки зробити ремонт, і то ми маємо гроші тільки на один купол. За роки існування церкви допомоги ні від кого не чекали і не отримували, каже жителька Адамівки Галина Костюк. Все робили власноруч та за власні кошти, які збирали по селу. Хто нам що допомагає? Зовсім. Ми церква, відокремлена від держави. Чого до нас хтось має лізти? Якщо лізуть, то хай поможуть грішми. А вони так лізуть, щоб нас ще ці гроші забрати, що ми їх не маємо. Ніхто нам не допомагав ніколи, нічим церкві цій, щоб це щось хтось допоміг, що це вона пам'ятка архітектури. А чого нас обвинувачують? Сказали оці з Хмельницького, що закриють, доки не зроблять документацію. Як закрити ці ремонтні роботи, як воно все відкрити? Жодних звернень від прихожан церкви не отримували, а про стан храму дізналися сьогодні з вуст священника, каже начальник відділу культури Віньковецької райдержадміністрації Олена Слишинська. Додає, роботи мають проводити фахівці. Припиненням робіт, можливо, ми дійсно залучимо експертів, ну не ми, а вже громада, яка буде діяти і залучить експертів, які чітко вкажуть, чи можна, чи не можна, чи варте, чи не варте уваги те все, що ще залишилося, бо воно фактично зруйноване. Діру від купола очільниця відділу культури рекомендувала тимчасово накрити целофаном. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. На 10 гектарах в Старій Ушиці встановили сонячні панелі. Такі ж мають встановити ще на 5 гектарах. Про це повідомив голова Староушицької ОТГ Анатолій Тимчук. За його словами, будівництво сонячної електростанції розпочалось весною цього року.
В стадії ще будівництва не до кінця завершено. Будівництво передбачає більше 10 робочих місць. Фірма «Екофутури Стараушиця» зареєстрована в нашій громаді. Тобто і оренда, плата за земельні ділянки, і податки заробітної плати будуть залишатися у місцевому бюджеті. У Старіушиці планують збудувати ще одну сонячну електростанцію, додає Анатолій Тимчук. В цьому році розроблені, майже розроблені всі дозвільні документи на сонячну електростанцію, якщо по розмірах це 50 гектарів, і набагато потужнішу 30 мегаватт. І якщо все нормально, до кінця року ми вже підпишемо договори оренди на ці земельні ділянки, а в 2020 році цей проект будемо реалізовувати. Ймовірна причина поламки трьох тягових підстанцій у Хмельницькому – це зношеність силових кабелів. Про це нам розповів головний інженер міського комунального підприємства «Електротранс» Олексій Ковтун. За його словами, їх треба замінювати кожні 10-12 років. Нагадаю, сьогодні о 7-й ранку на підстанціях аварійна ситуація виникла на високовольтних кабелях, які знаходяться під землею. Через це знеструмило контактні мережі, якими рухаються тролейбуси. Найбільш завантаженим був центр міста. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. Внаслідок пошкодження силового кабеля номіналом 10 кВт, 10 тисяч вольт, було знеструмлено три наших тягових підстанції, які живлять контактну мережу, і, на жаль, повністю паралізовано рух електротранспорту, громадського електротранспорту. На теперішній час вже все відновлено і тролейбуси їдуть. 9:30, центр Хмельницького. 7-ї ранку тут у заторах стоїть чи не весь транспорт. Лідія Наконечна чекала на тролейбус 40 хвилин. Розповідає, їхала з зупинки Перемоги, що на Зарічанській, на залізничний вокзал. Рано чекала хвилин 40 і запізнилась на електричку навіть з утра на Зарічанській, бо ні в ту сторону, ні в ту не було. А 21-22 сіла, то все рівно пробки не встигла. В ту сторону на вокзал або 5-й, або щоб через дорогу перейти, або 9-й до кінця. Нічого не було. Від 20 хвилин 8-ї не було нічого. І що тепер будете робити? Нічого, вертаюся додому. Тетяна Коваль розповідає, їде в мікрорайон Гречани. На пільгове місце у маршрутку, каже, водії не беруть. Не взяли. Нам друга група не взяла. Не взяли. А що сказали? Нема місця, все. У мене два тільки місця. А в іншу взяли. Чи збільшили кількість пільгових місць? Збільшили. Чи берете по звичайному? Всі, хто їдуть, всіх забираються. Двері. Збирати всіх? Андрій Томчук – водій тролейбуса. Пасажирам, які підходять, пояснює, немає електрики на контактній мережі. На даний момент я знаю, що просто немає напрої. Десь там чи постанція, чи високовольтний провід перебити під землею. Олександр Тагіїв працює 19 років кондуктором. Розповідає, про причини зупинки електротранспорту йому не повідомили. Ми їхали з Катіона на Раково. Вже, мабуть, 2,5 години стоїмо вже. Зупинилися, ми думали, що десь аварія сталася. Люди почали питати, я пішов подивився, нема аварії, а потім кажуть, що нема по городу електричності, всі стоять. Головний інженер електротрансу Олексій Ковтун каже, така проблема у місті виникла вперше. То дійсно була така аварійна ситуація, яка сталася, напевно, за історію нашого підприємства вперше. Основною причиною такої ситуації стало те, що зношеність наших технічних ресурсів, зношеність силових кабелів. Якщо нормативна експлуатація такого кабеля 10-12 років, після чого він підлягає заміні, на жаль, вони є в нас, працюють і по 40, і більше років. Рух тролейбусів повністю відновили об 11:30. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Марш за права тварин вдруге відбудеться у Хмельницькому в неділю 15 вересня. Акція «Всеукраїнська». До маршу одночасно долучаться 24 міста України за ініціативою гуманістичного руху «U-Animals». Співорганізаторка акції у Хмельницькому Анастасія Козак розповіла, ходу розпочнуть о 12-й годині з Майдану Незалежності, пройдуть центральними вулицями міста до кінотеатру Шевченка.
Цей марш, він має дві мети. Одна є така загального характеру, грубо кажучи, за гуманність. Тобто усі, хто розуміє, що до тварин потрібно ставитись гуманно, вони мають долучитися до цього маршу і поєднувати його 11 принципів. Зокрема, це те, що якщо тварини є слабші за нас, то ми, як люди типу сильніші, маємо їх захищати. І конкретно є три тематичних підгасла. Зокрема, це те, що дельфінарії – це хлорована могила для, зокрема, дельфінів. Наступне підгасло – це те, що, звичайно, хутро має належати тваринам, тобто максимально скоротити кількість використання тваринного хутра, тому що це, звичайно ж таки, шкодить тваринам, вони їх вбивають, знищують. До цього хочуть привернути увагу і безпосередньо, щоб цирки були без тварин. Анастасія Козак додає, на заході підійматимуть питання встановлення притулку для котів в Хмельницькому. Завтра відбудеться останнє у цьому році заняття в рамках проєкту «Фітнес-сіті» в обласному центрі. Про це йдеться на офіційному сайті Хмельницької міської ради. Заняття розпочнуться о 9 ранку на стадіоні «Поділля». Нагадаю, загальноміський спортивний проєкт «Фітнес-сіті» стартував цьогоріч 4 травня. Щосуботи на стадіоні хмельничани мали можливість відвідувати безкоштовні заняття – шейпінгу, пілатесу, кросфіту та зумби. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!